Найжахливіші кошмари Путіна, вони вже втілюються в життя. Поміж російських триколорів та просто в обличчя про кремлівській маріонетці Константинову, студенти Кримського індустріально-педагогічного університету заспівали «Ще не вмерла Україна». Наступним кроком просто повинно стати виконання українського гімну бійцями правого сектору на Красній площі в Москві. І такий розвиток сюжету, кажуть знавці розв'язкових розкладів, припустимий. Ми всією редакцією обома руками за, але передовсім до інформаційної картинки вівторка, 9 вересня, маємо зробити кілька доповнень. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Мінська профанація. Давай! Давай, ще одна попадання! Півдесятка загиблих, більше 30 поранених. Перемир'я триває. За смерть українських бійців під Іловайськом повинні відповісти генерали. Ми потрапили туди із-за зради. Із-за зради сектору Д, в першу чергу. І конкретно генерала Литвина. Командири батальйонів, що вирвалися з пекла, вимагають справедливості. 20 за одного Сергія. 8 чоловік, що в мене є. Хорошо. 8 віддам, коли Сергія заберу. Польові командири бойовиків йдуть на контакт та міняють полонених. Ватажки трилітерних псевдоутворень працювати з домовленістю всіх на всіх не квапляться. Недбале ставлення до військової служби. Така офіційна причина загибелі великої кількості українських силовиків в Іловайському котлі. Така думка військової прокуратури. Причому слід розуміти, що недбале ставлення трапилося в бойових умовах. Щоправда, про конкретні імена та звання наразі жодного офіційного слова. Нагадаю, 30 серпня частини МВС, Міноборони та добровольчих батальйонів намагалися вийти з оточення поблизу Іловайська. Колону наших бійців, незважаючи на домовленості, бойовики ДНР та регулярні російські підрозділи з двох сторін розстріляли, наче на полігоні. Кількість загиблих до цієї миті точно не назвало жодне силове відомство. Міністерство оборони інформацію взагалі засекретило. За оцінками з різних джерел йдеться про щонайменше сотню загиблих українських патріотів. Слідчі вивчають, як планувалися та проводилися ці операції. Призначено військово-тактичну експертизу, яка дасть відповідь щодо правомірності прийняття рішень командним складом сил АТО та ступеню їхньої відповідальності. Своєю чергою командири спецбатальйонів, що змогли вирватися з оточення під Іловайськом, нині вимагали покарати винних у трагедії, такими вважають найвищих керівників антитерористичної операції. Комбати закликають усіх бійців співпрацювати зі слідством. Крім того, вони створюють власну гарячу лінію та обіцяють надати охорону свідкам, якщо на тих чинитимуть тиск. Ольга Павловська чула категоричні заяви командирів. Зрада генералів – ось причина Іловайської трагедії, кажуть керівники батальйонів, що дивом вийшли з оточення разом із бійцями. Нині вони вимагають не лише знайти і зняти винних керівників АТО з посад, а й змусити їх відповісти за свої вчинки. Ми потрапили туди із-за зради. Із-за зради сектору Д, в першу чергу. І конкретно генерала Литвина. І він драпає без зупинки, кидаючи на своєму шляху все, що можна і не можна. Те, що нам не дають, на превеликий жаль. БМП, танки, пушки, САУ, все, вони кидали. У другій половині серпня під час битви за Іловайськ українських військових оточили бойовики самопроголошеної ДНР і російські війська. Керівництво АТО, кажуть бійці, не надало підкріплення, оголило тили і навіть не дало команди відступити. Згодом, запевняють командири добровольчих батальйонів, з'ясувалося, ворог знав, де саме бійці виходитимуть із котла. Тепер командири закликають усіх бійців співпрацювати зі слідством, щоб відтворити ці події якнайточніше. Свідкам обіцяють захист. Организуем горячую линию на тот случай, если будет на кого-то осуществляться давление, и готовы предоставить охрану. Значит, просто так это мы не дадим списать. Мы готовы приводом доставить любого генерала. Боєць батальйону «Донбас» позивним «Артист» щойно вирвався з полону ДНРівців. Він ледве стримує сльози, згадуючи, під Іловайськом їх розстрілювали, як у тирі. Для мене це поле, на яке я при першій же можливості буду виїжджати і часами стоять на коленях. Потому что оно усеяно моими друзьями. Когда люди прыгают в пожарную машину для того, чтобы просто ее отогнать, а танк прямой наводкой убивает 8 человек, которые там сидели, от моего командира роты осталась только левая нога. Ще 107 полонених бійців Донбасу залишаються в підвалі Донецького СБУ. Артист каже, вони трималися до останнього. У полон потрапили, коли вже вичерпали всі можливості чинити опір. Вимога одна. Відставка міністра оборони
начальника генерального штабу і генерал Литвин. Генерал Литвин повинен відповісти по закону. Якщо цього не буде, ці три особи будуть посаджені на кіл в центрі Києва. Рано чи поздно. Да, це питання тільки часу. Це питання часу. І питання навіть не в нас. Це питання в суспільстві. Поки командири очікують результатів слідства і наголошують, без ретельних висновків і покарань нових трагедій на Донбасі не уникнути. Ольга Палоська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2. Найнебезпечніша ситуація на передовій, таке стверджують у РНБО, залишається нині навколо 6 районів українського сходу. У Донецькому аеропорту, у Сєвєродонецьку, Щасті, Фащівці, Авдіївці та Дебальцевому. Саме навколо останнього населеного пункту бойовики, незважаючи на перемир'я, продовжують активні пересування, очевидно, що намагаючись у період тиші затиснути українські підрозділи в оточення. Руслан Ярмолюк зміг потрапити нині до наших хлопців і на місці бачив, яка нині ситуація на фронті довкола багатотисячного міста. Випалені узбіччя, розстріляні автобуси та машини. Це дорога на Дебальцеве. Це і є передова позиція за Дебальцевим. Власне, вона страждає найбільше від обстрілів з того боку російськими градами. Але хлопці, попри жахливу негоду, стоять і не мають наміру йти звідси. Про мир тут на передовій під Дебальцевим хлопці тільки мріють. Тяжола артилерія працювала сьогодні, виходить, з 6 утра. До, наверное, даже до часов 8. Это получается от нас, если мы берем трассу Ростовскую 12, это было, получается, с 2 до 3 часов. Ракеты полетели у місто, снаряды и минометные мины посыпались на бійців. Это 152-мм гаубица, вот мы постоянно, в принципе, после обстрела достаем. Такой вот осколок, он может просто оторвать голову, руку, и он косит деревья. То есть вот защита – это пески и бетонные плиты в основном. У полях вони, хлопці з Київщини, вже кілька місяців ні на що не скаржаться і не скиглять. Просять лише важкої техніки та підкріплення. Нуждається в техніці. Наш батальйон нуждається в людях. Дуже багато людей в госпіталі. Вакансії, виходить, як би зайняті. Ми не можемо вмісто цих людей прийняти нових. Сьогодні бойовики підійшли занадто близько до посту. Хотіли встановити міномет, але чатові їх викрили. Тяжело понять вообще смысл, ну, что происходит, мы не понимаем. На этом направлении, да, ну, там примерно баланс войск там Российской Федерации наш одинаков. То есть можно было производить какие-то действия, ну, то есть типа атакующие. То, что мы имеем, мы сидим в окопах, да, то есть держим какие-то блокпосты, они свои, и мы перестреливаемся друг с другом там градами, фигадами, короче, ну, там какими-то гаубицами. Хлопці сповнені рішучості рухатись вперед, бо АТО переростає в позиційну війну. Сторони глибоко вкопуються в землю. Розмова щодо оточення, я скажу так, 4 тижні ситуація кардинально не мінялася. Тобто, як Національна гвардія заступила на цей пост, прийняла оборону Дебальцева, з того часу кардинально ніяких зрушень ні з нашої сторони, ні зі сторони сепаратистів не було. Території та нові міста не відвоювалися та не здавалися. Хвилина затища – це можливість поїсти гарячого, особливо коли йде дощ і усі окопи залиті водою. Їм потрібні намети, дерев'яні бруси та плащі. Свою батьківщину вони готові боронити до кінця. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпартила, спецкор 2+2. Після кількаденних обстрілів і міських околиць, і найближчих до міської смуги сіл у Маріуполі, можна сказати, що сьогодні був день тиші. Лише надвечір на одному з блокпостів пролунало кілька пострілів, але за інформацією нашої знімальної групи, там минулося без трагічних наслідків та поранених. Натомість захисники Маріуполя вважають, що ця тиша оманлива, і вона не інакша, як мить спокою перед потужною бурею. У так зване перемир'я не вірять нині ні цивільні жителі, ані військові. І перші, і другі тепер активно готуються до оборони міста. Із Південного фронту репортаж Олександра Загородного. Маріуполь окопується. По всьому периметру військові риють траншеї, будують бліндажі, роблять все, щоб не дістав їх смертоносний град та смерч. На позиціях за містом поряд з військовою працює і цивільна техніка. Усе для фронту, усе для перемоги. Працівники металургійного комбінату Ілліча подарували своїм захисникам ось такі суцільно-металеві перекриття. Практика показує, що їх не пробуває жоден снаряд. У перемир'я тут, на передовій, поблизу Маріуполя, ніхто не вірить. Його нема, переконують вояки. З ворожого боку стріляють щодня. Особливо дісталося воякам ввечері 5 вересня, у перші години після оголошення припинення вогню. Перший день перемир'я для ребят закончился вот здесь. Вот здесь ребята отдыхали.
Спалені ліжка, вщент потрощена техніка. Таких руйнувань ми не бачили ні в Слов'янську, Краматорську чи Донецьку. Військові кажуть, це смерч. Били дуже прицільно. Розвідники дізналися, під Маріуполем зосереджена ворожа бригада, підсилена двома танковими полками. А ще урагани, смерчі, далекобійна артилерія. Ворог готується до штурму. Русские укрепляют свои позиции, эшелонируют оборону, готовятся к наступлению. Отстаивать свою землю, не только город, но и свою землю будем отстаивать. Главное, чтобы было другое, тяжелое вооружение. Потому что можно стоять на позициях и держать оборону, а они нас будут артиллерией обрабатывать. Дайте гармат та досвідчених артилеристів, благають батальйони територіальної оборони. У Міноборони вояки просять танків та важке озброєння. А поки що вони слухняно виконують протокол про припинення вогню, навіть коли їх нещадно обстрілюють. Коли тут був ад, коли сюди валили, три рази просили у свого командування розрішення відкрити ответний вогонь. Не дали. Это после перемирия. Вояки продовжують закопуватися глибше у землі і готуються до запеклих боїв. Відступати вже нема куди. Позаду море і рідне місто. З Маріуполя Олександр Загородний, Влад Жоренко, Спецкор 2+2. І буквально годину тому з'явилася інформація, що в Маріуполі та кількох прилеглих до міста районах запроваджують режим особливих обмежень. Олександр Загородний тепер на прямому зв'язку зі студією Спецкора. Сашко, привіт тобі. Дуже суперечлива інформація, адже великою мірою йдеться про комендантську годину, навіть воєнний стан в окремо взятому регіоні. От що тобі відомо про це і, власне, хто запроваджує таку ініціативу? Заборон і обмежень в такій доволі жорсткій формі. Її запроваджує, написано на сайті місцевої влади, керівництво АТО. І там обмеження дійсно дуже серйозні. Хочу вам сказати, ну, наприклад, почати з того, що громадянам і переїжджати на транспорті, і пересуватися з 8 вечора до вечора до 6 ранку заборонено. Їздити швидко заборонено. Не можна під'їжджати до об'єктів АТО, тобто до будь-якого танку чи там блокпоста. Тим більше фотографувати ці об'єкти. Також заборонені зібрання, тобто пікети, мітинги. Не можна рибу ловити, не можна полювати, розпалювати багаття, випалювати місцевості. Ну, тобто дуже-дуже серйозні обмеження. От така ситуація. Єдине, що можу сказати, що це стосується не тільки двох районів, Тельманський і Новоазовський, але він також стосується величезної значної частини самого Маріуполя, південної околиці, південно-східної околиці міста. Там, до речі, сьогодні стріляли, ми виїжджали дуже оперативно, хвилин за 10 максимум ми туди дісталися, але вже пострілів ми не почули. Просто нам сказали, що вони були, але хто, що, так і ми насправді з'ясувати не можемо. На мою особисту думку, фактично керівництво того знає, що це вже війна і потрібно переходити на військові рейки. От сьогодні ми спілкувалися з військовими, вони кажуть, дуже часто місцеві під'їжджають, мобільні телефони щось там знімають, а через деякий час ці позиції дуже точно, влучно обстрілює ворог. Тому ці заходи просто потрібні. Сашо, дуже дякую тобі за останню інформацію і будьте, будь ласка, обережні. Керівництво антитерористичної операції у кількох районах півдня Донецької області запроваджує, тепер вже це очевидно, режим особливих обмежень. Перелік чималий, але один із головних пунктів запровадження фактично комендантської години, починаючи з 20-ї години вечора щодня і до 6-ї години ранку. Щойно про це наживо телефоном із Маріуполя розповідав Олександр Загородний. Борт MH17 збили російським буком. Така заява пролунала в ефірі британського BBC з посиланням на власні джерела компанії мовника. Прем'єр-міністр Малайзії, він був іще категоричнішим і заявив, що в лайнер влучила ракета класу земля-повітря. Натомість в офіційному звіті, який оприлюднили в Гаазі, не було навіть слова «ракета». Офіційно розслідування ще не завершене. На полиці у вітальні Селени Фредерікс матері 18-річного загиблого в катастрофі рейсу MH17 хлопця жалобна листівка. Ніхто не мав права змінювати їх маршрут. Це вона вимагала у Путіна повернути сина додому. Брюс зі своєю дівчиною летіли на відпочинок на Балі. Вони в сотні ще неопізнаних, а значить і не повернутих родичам жертв. В його кімнаті гармидер, який у матері не підіймається рука прибрати, вже майже 2 місяці. Я лише сподіваюся, що ми отримаємо і його, і її рештки. Аби вони обоє були, або краще хай не буде жодного.
Її щоденний розклад – прокинулась, поплакала, вимкнула телевізор. Сьогоднішня головна новина – з Гааги. Там оприлюднюють перші результати розслідування. Детальний опис маршруту літака, спілкувань пілотів з російськими та українськими диспетчерами, фотографії уламків. Єдиний висновок – з огляду на розліт уламків, літак розвалився в повітрі, хоча технічно був повністю справний. Все було спокійно, аж раптом запис обірвався. Це і є момент зіткнення. На 34 сторінках жодного слова «ракета». Їх називають об'єктами. Під доповіддю мають підписатися всі країни, задіяні в розслідуванні: Росія, Україна, Сполучені Штати, Велика Британія, Малайзія та Австралія. Кожне речення, кожне слово тричі перевіряють з посиланням на різні джерела. Ми не можемо працювати зі швидкістю ЗМІ. Ми мусимо знати кожну деталь. Фрагменти об'єкта були знайдені в тілах, їх вивчають. Тим часом українські ЗМІ публікують нові свідчення, відео та фотографії з мережі. Серед російських дивізій та техніки, що рухалися до України, знаходять той самий БУК. Ось установка, яку звинувачують в безпосередній причетності до загибелі 298 людей на облавку Боїнга 777. Її до України привезла, твердять журналісти, 53-та бригада зенітно-ракетних військ. Також ми звернули увагу на оприлюднене сьогодні власне розслідування BBC. Зокрема, свідчення очевидців з числа місцевих жителів про те, що літак був збитий саме російською установкою БУК, яка була у супроводі російських військових, доставлена на територію України. Ще 30 експертів на чолі з міністром оборони Малайзії прилетіли до України для подальшого розслідування. Хішамудін Хусейн розповів знімальній групі ТСН, співпрацею з українцями він дуже задоволений, але тепер вимушений домовлятися з росіянами. Український уряд запевнив нас, що зробить усе можливе, аби ми безпечно потрапили на місце аварії. Тепер я мушу летіти до Москви і питати, чи дадуть мені там ті ж самі гарантії. До зими малайзійці сподіваються забрати з України усі деталі літака, а поки що бойовики водять неподалік сніжного екскурсію журналістам. Демонструють дірки в обшивці, називають шматки літака металобрухтом. Посеред поля уламки крісел, порожні валізи і речі, які нікому тут не знадобилися. І більше вже не знадобляться. Іграшки, зубні щітки, білі капці. Яна Слісарчук, Анастасія Боронець, Спецкор, 2+2. І сьогодні ж стало відомо, що Росія просто на кордоні з Україною розгорнула новий потужний комплекс протиповітряної оборони. За даними РНБО, поблизу містечка Куйбишево у Ростовській області розташована військова частина, на території якої, власне, і розгорнутий, і вже стоїть у повній бойовій готовності комплекс ППО, здатний контролювати повітряний простір від сходу Луганської області і аж до півночі Донецької. Який саме комплекс розгорнула Суміжна Федерація, достеменно невідомо. Утім, виходячи з площі, про контроль над якою говорять у Радбезі, можна припустити, що це може бути і БУК М1, радіус дії якого сягає 35 кілометрів, і з якого, власне, і був збитий бойовиками малайзійський Боїнг, і цілком імовірно, що може стояти надпотужний С-200. Його ракети здатні вражати повітряні цілі на відстані аж до 400 кілометрів. В районі населеного пункту Куйбишева Російської Федерації розгорнуто підрозділ російської протиповітряної оборони, який здійснює контроль за повітряним простором східної частини Луганської та північної частини Донецької областей. Перемир'я на сході України бойовики використовують, аби фізично відокремити захоплені українські території від держави Україна. Військові аналітики кажуть, на підконтрольні терористам райони активно тепер завозять російські рублі, російські паспорти та наполегливо рекомендують місцевим жителям міняти громадянство, знову таки, на російське. Виснажені багатомісячними обстрілами та фактично позбавлені елементарних засобів для виживання люди, стверджують розвідники, за невеликі гроші зголошуються і прийняти будь-яку нову владу, і поміняти паспорти. Давай! На-на! Ще одна попадання! Це відео зняти вже після оголошення перемир'я. За цей час бойовики обстрілювали позиції українських збройних сил 89 разів. Убили 5 військових і понад 30 поранили. Не припиняються атаки на Донецький аеропорт. Поряд обстрілюють позиції сил АТО під Авдіївкою. Також під прицілом терористів Дебальцево, Фащівка, Сєвєродонецьк та місто Щастя. Разом із тим бойовики нарощують свої сили військовими з Росії. На Маріупольському та Ганрозькому напрямку продовжується концентрація збройних сил Російської Федерації. 7 вересня по трасі з сполученням Ростов-на-Дону-Новоазовськ у бік України прослідувало дві колони техніки загальною чисельністю 172 одиниці гусенічної техніки
30 БТРів та 200 вантажівок. Терористи не припиняють обстрілювати будинки мирних жителів. Сьогодні вночі після обстрілу поблизу Донецького аеропорту місцеві жителі спостерігали незвичне світло в небі. Свідки цього явища припускають, що це був слід фосфорних снарядів. У Раді нацбезпеки вже не раз казали, що терористи застосовують зброю, заборонену міжнародними конвенціями. 9 сентября. Фосфор. Під артобстріл потрапив один з мікрорайонів неподалік Донецького литовища. Зруйновано школу, кілька будинків, поранена жінка. Власники знищених квартир припускають, що їх обстрілювали з Авдіївки, де напередодні бачили мобільну групу терористів. Теж він без стекол стоїть. Он, наступний дом теж без стекол стоїть. Там взагалі кришу розбомбило. Біля Луганського аеропорту тутешні жителі знайшли місце масового поховання кількох десятків людей. Свіжі могили не підписані. Наймовірніше, це терористи ховали своїх прибічників, адже морги Луганська переповнені. В умовах браку електрики зберігати тіла загиблих ніде. Якщо громадянський ополченець, вважайте, кожен місяць це по 350 чоловік. Це, які тільки у нас в морги. А які позакапували самі люди. Окрім війни, Луганщина та Донеччина на межі безробіття. За попередніми підрахунками, через бойові дії знищено близько 600 підприємств. Деякі відновленню не підлягають, зокрема шахти та заводи. У нас без роботи залишилось на сьогоднішній день около 30 тисяч луганчан. Якщо така тенденція буде зберігатися, то к концу року у нас будуть плачевні результати, тому що на вулиці залишиться 80 тисяч луганчан. Робота з визволення заручників терористів дала змогу звільнити понад 600 полонених. І ще майже 500 людей, які залишаються в заручниках, бойовики за умовами мінських домовленостей обіцяють відпустити до кінця тижня. Світлана Фічун, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор 2+2. Обмін усіх на всіх – це один з пунктів протоколу, підписаного представниками України, ОБСЄ, Росії та посланцями терористичних ДНР та ЛНР у Мінську. Нині, за офіційними даними, вдалося звільнити 648 українських вояків. І ще 500 дотепер перебувають у полоні бойовиків. Проте терористи запевняють, кількість полонених у їхніх підвалах значно більше. І звільняти українців окупанти не квапляться. Неодмінною новою вимогою бойовики називають звільнення всіх прихильників сепаратизму по всій Україні. 648 українських військових звільнено з полону. Така офіційна статистика Генштабу. Останній обмін відбувся напередодні пізно ввечері. Спочатку ватажку бойовиків переговорник передає презент – ікону, освячену в Київській лаврі самим патріархом Кирилом. Це від Павла, владики лаври. Іменно Кирилом освячено. 20 українських бійців обміняли на одного терориста. Представник самопроголошених ЛНР та ДНР обіцяє, наступного дня звільнить іще 8. Я їх висаджу там, де проїхати, не знаю. Вони пішком, тоді самі сюди прийдуть. Попри те, що офіційно в Києві заявляють, у полоні терористів залишається ще близько 500 військовослужбовців, бойовики говорять, що кількість бранців у них значно більша – 863. Обмін усіх на всіх – один із пунктів протоколу, підписаного в Мінську. Проте ВО міністра Держбезпеки самопроголошеної Донецької Народної Республіки Леонід Баранов в інтерв'ю пояснив, ДНР не може домовитися з Києвом, кого саме він має відпустити, тому і своїх полонених звільняти не квапиться. Ідеально було би, згадують бойовики, якби українська влада віддала всіх звинувачуваних у сепаратизмі. Допустим, есть задержанные в Харькове и Одессе несколько десятков наших единомышленников. Мы считаем, что они также являются пленными и должны быть отпущены. Киев говорит, что они обвиняются по статьям сепаратизм и другим, и к Донбассу отношения не имеют. Тем часом, за данными ООН, озброєні угруповання Донеччини утримують 460 бранців. У антитерористичному центрі підтверджують, терористи відловлюють місцевих українських активістів або тих, хто просто не має місцевої прописки. Їх теж вивозять у невідомому напрямку. Ольга Максимова, Спецкор, 2+2. 15 бійців 27-го Сумського артилерійського полку загинули на Донеччині ще 3 вересня після залпу реактивної артилерії, що пролунав із території суміжної Російської Федерації. Сьогодні в Сумах ховали 6 своїх земляків-героїв. Ті, хто вижили, розповіли, українських військових росіяни атакували касетними боєприпасами, але на тому ворожа атака не зупинилась. І ще за кілька хвилин розташування артполку накрив вогонь смерчів.
У шести закритих трунах під синьо-жовтими стягами бійці 9-ї батареї Сумського артполку. Тисячі містян несуть квіти до театральної площі, де триває церемонія прощання. Два десятки священнослужителів правлять панахиду за загиблими. І всіх убієнних воїнів Сумського артилерійського полку. Це ті шестеро бійців, які під час обстрілу перебували в бліндажах. Під шаром ґрунту їх поховало живцем. Шансів урятуватися не було, кажуть військові, що діставали тіла з-під завалів. Спочатку було здійснено обстріл касетними боєприпасами задля того, щоб військовослужбовці зайшли в бліндажі, в перекриття, тобто заховалися. А потім було здійснено обстріл уже фугасними боєприпасами, які діють. Зрунівно діють на бліндажі. Базовий табір артполку стояв за 60 кілометрів від кордону, поблизу Старобільська на Луганщині. Що їх розстріляли росіяни, у військових немає жодного сумніву. Над артилеристами кружляли безпілотники, а вночі накрив смерч. Реактивна система залпового вогню «Смерч», яка була застосована, це дальні стрільби, якщо боєприпаси не модернізовані, 70 кілометрів, а якщо боєприпаси модернізовані, які є в Російській Федерації, це дальність стрільби досягає 120 кілометрів. Постріли було здійснено зі сторони Російської Федерації. Тих, кого ідентифікували, згадують поіменно. Старший лейтенант Віталій Бей, сержант Руслан Андра, старший лейтенант Микола Осипов, старший сержант Володимир Переяслов, старшина Сергій Куценко, молодший сержант Ігор Завальний. Найстаршому 46 років, наймолодшому 20. Ще 6 тіл не ідентифіковані. Останні три дні Сумщина в жалобі за загиблими. На сході загинули 22 жителів області. Сьогодні плачуть не тільки жінки, сьогодні плачуть і чоловіки. Тому що те, що відбулося, це страшна подія, болісна, важка для Сумщини, для всієї України, що гинуть сьогодні наші хлопці. В останню путь сумчани проводжали своїх героїв, стоячи на колінах. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Оксана Солодовник, Олександр Лєвін, Суми, Спецкор, 2+2. Чоловічою справою поза всяких сумнівів, але мирною. Сьогодні була нагода зайнятися бійцям, яких кілька тижнів тому відправили з передової у військові шпиталі на лікування. Захисникам влаштували такий собі реабілітаційний курс на чистому повітрі, де ніщо не повинно було нагадувати про війну. Замість блокпостів там було озеро, замість автоматів – вудка. Про мирне життя і фронтову справу поговорив з українськими військовими Віталій Афанасієнко. Замість ротації – реабілітація. Поранених бійців АТО відпустили заліковувати рани, яких вони зазнали у важких боях. Частина з них потребує і психологічної допомоги, бо ж навіть удома вони все ще уявляють себе на війні. Давайте я не буду нічого розказувати. Кілька тижнів тому цей боєць із Нацгвардії потрапив у засідку до ворога. Унаслідок обстрілу чоловіка поранило осколками снаряда. Каже, про таких, як він, можуть невдовзі і забути. Мовляв, йому не видали жодного офіційного документа про те, що воював. Такі папери виписують тим, хто служить у Збройних силах. А от добровольців із Нацгвардії дедалі частіше в таких списках бійців АТО просто немає. Чоловік уїхав, а він в списках часті навіть не числяться. На першій ротації таке було. От на вторій ротації я ще не знаю, я, собственно, до часті ще не добрався, мені ще зараз стати. Щоб якось відволікти вояків від вибухів та смертей, які вони бачили по кілька місяців на Донбасі щодня, їх вивезли зі шпиталів і запросили до мирного чоловічого заняття – риболовлі. Некоторі знаходяться ще в душі на війні. І тут, оказавшись на берегу водойома, у них іскра в очах, тобто у них з'явилася улыбка. Довго виважували? Та ні. Але цілком відгородитися від війни хлопці не можуть навіть із вудкою. Що 15 хвилин телефонують їхні побратими із зони АТО з тривожними новинами. Після цього думками знову на фронті. Підтримки ніякої, ні самоліту, ні авіації, ні... Так що нам робити? Тільки вбивають і все. Мало хто з них вірить і в те, що по закінченні АТО їх визнають учасниками бойових дій. Керівництво запевняє в іншому, але великим зіркам хлопці не вірять. Ось, приміром, ця довідка, яку згодом обіцяють обміняти на посвідчення учасника. Але сьогодні вона не дає їм права ні платити дешевше за комуналку, ані зупиняти пеню кредитів, які тягнуть їхні родичі, поки годувальники воюють. Вони, по великому рахунку, нікому не потрібні. Хотілося б все-таки якийсь безкоштовний переїзд в транспорті, да, якісь там
пільги на житло, на комунальні послуги, але поки нам показують дулю з маком оці всі бюрократичні установи. І все ж після короткого курсу реабілітації та відпочинку ці бійці знову повернуться на передову. Дехто навіть має намір відмовитися від наступної відпустки. Віталій Фанасьєнко, Андрій Вєтушкін, Спецкор 2+2. Про таку силу духу терористам годі й мріяти. У них мотивація, окрім загарбницької, жодної, за Україною та українцями правда. Відтак і перемога буде неодмінно українською. І з такою аксіомою в думках прощаюся до завтра. Всім доброї ночі і бережіться.